Це пілотний регіон, в якому була впроваджена там ціла низка правильних ініціатив в такій медичній системі. Це і система маршрутизації в екстреній допомозі. Ми от з'їздили в такий, будемо казати, кол-центр, куди поступають дзвінки, і звідки йде маршрутизація виїзду бригад швидкої допомоги. Подивилися на там ті проблеми, які є, звичайно, там не без недоліків, але загалом враження дуже позитивні. Хочеться, щоб по всій Україні працювали такі центри, і щоб люди швидше, по-перше, їх доставляли у випадку необхідності до лікарень, де їм насправді можуть надати допомогу. Тому що зараз, на жаль, в багатьох куточках України людей везуть не туди, де їм можуть реально допомогти. Людину з інсультом часто везуть в лікарню, де її не можуть нормально діагностувати, де не можуть надати їй нормальну допомогу. І фактично людина опиняється в обставинах, де вона де щодо неї скоріше імітується допомога. Це неприпустимо. Зараз з 1 квітня запрацює по всій країні принципово інша модель роботи медичних закладів. Лікарні будуть автономізовані. Що це означає? Це означає, що головні лікарі, от такі як наш шалований колега, вони будуть керувати повноцінно лікарнею.